що за часи я пішли зі спаму в інтернеті? Дісталася дистанційка, до школи ходжу. За школою заскучилася? А хто раніше говорив, дістала школа? От би щось придумати, щоб до неї не ходити. А? Навіщо батьки обрали дистанційне навчання? Я вже за нашою вчителькою скучила. Як вона там? А я за шкільними обідами. Я тільки зараз почала розуміти, що вони були смачні. Щось у цьому було таке. Добре, що ми довели сидимо. Гуляємо іноді. Так, я в парку з друзями. Ну, може, не треба? Ну, будь ласка. Що, мама додому кличе на заняття? Зараз і мені дзвонити будуть. Додому прийдеться йти. Жодної свободи. Що поробиш, доведеться йти. Іван, я з тобою, нам по дорозі. А я з Ксенією, муж з нового об'їзду. Гаразд, зустрінемося на цьому місці після навчання. Домовились? Якось холодно, треба застібнутися. Що там у тебе? Ну, ось, я замок зламала, тепер не застібнеш. Я спробую. Який замок складить? Нічого не виходить, вибач. Що, нічого не виходить? Замок не застібається. А тобі ще до того, самі впораємося. А я бачу, що не впораєтеся. Можеш допомогти? Я вмію. Ми вже намагалися. Треба на новий замінити. Я полагоджу. Можна? Спробуй, але це даремно. Вау, як це в тебе вийшло? Я ж казала, що я вмію. Я піду. А як тебе звати? Ніка. Хто вона така? Ж таке? Як у тебе це вийшло? Не розбила? Не працює, що робити? Я подивлюся. Він зламався, ось біда. Слушай, в ремонт віднести, там полагодять. Вони не можуть ще, щоб полагодити. Що, проблеми з телефоном? Впустила, і тепер не працює. А що, ти звідки знаєш? І так зрозуміло. Може, я зможу полагодити? Я багато чого вмію. А навіщо тобі це? Просто хочу допомогти. І все. Дивно якась, ти що в мобільному сервісі працюєш? Я полагоджу. Ти б полагодила. Клас! Ну і добре. До зустрічі. А ім'я в тебе є? Ніка. Хто вона така? Куди воно поділося? Щойно було, не вистачало його втратити. Мій улюблений браслет. Що шукаєш? Не заважай. В мене трапилась неприємність. Сама впораюсь. Навіщо можна впоратися вдвох? Так, я втратила свій улюблений браслет. Мені його мама на день народження подарувала. Так, це він. Ти врятувала мене. Дякую тобі. Завжди рада допомогти. Яке ім'я в моєї рятівниці? Ніка. У нас таке трапилось, Тяна сломала телефон. І помогла якась дівчинка. Полагодила за одну хвилину. А ім'я в неї таке, треба згадати. Ніка? Вона мені куртку полагодила, теж дуже швидко. З'явилася, запропонувала допомогу і пішла.
Так, Ніка, вона мені допомогла знайти браслет. Це група вчень нашого класу. Пише Ніка. Призначаю зустріч, ви бачили? Бачили і що? Мені дуже цікаво. Ну що, йдемо на зустріч? Хто вона така, Ніка? Ти не скликала сюди. Хто ти така? Ми вже не знаємо, що думати. Ви не здогадуєтеся? Я нова учениця в класі. В школу ми не ходимо, от ви мене і не бачили. Чек нещодавно когось додали, а я її не побачила. Я люблю реальне життя, от і вирішила так познайомитися. Так ось хто ти така, Ніка. Тоді пограємо разом?